Вони прямо так і казали, що ось ми ставимо вас на коліна, ми вас зараз розстріляємо. Перші 4 дні все, що я чула, це страшенні крики. Так, нелюдські крики просто. Ти вже пожила трошки, ну все, досить тобі. Це було застосування і електрошокеру. Він просто взяв мене за ногу і скинув на пол і декілька разів ногами ще побив. Я вже говорила, що я відключаюся, ну тобто я втрачаю свідомість. Вони погрожували мене віддати на розваги до бойовиків. Були в декого спроби суїциду. Я хочу, щоб ці люди були покарані, але щоб вони так не мучилися, як мучилися ми. Мене звуть Людмила Гусейнова, мені 61 рік. В російському полоні я була понад 3 роки. Мене звати Андруша Вікторія, мені 26 років, я працюю вчителем математики та інформатики. І в російському полоні я пробула півроку. Вони всі будуть нести за це покарання, але в кожного воно буде своє. 27 лютого російські військові вже були на території нашого села. І так склалося, що від початку повномасштабного вторгнення я з міста переїхала до села до своїх батьків. Росіяни почали робити обшуки по будинках приватних. Ну і відповідно таким чином вони зайшли до будинку моїх батьків. І там знайшли мій мобільний телефон, на якому були зроблені фото і відео їхньої техніки. Мене заарештували на окупованій території міста Новоазовськ. Це сталося 9 жовтня 2019 року. Просто зупинилася поруч на вулиці автівка. Вони вискочили, впіхнули мене в ту автівку, повезли мене додому, провели обшук, знайшли українські книжки, український прапор. Вдягли кайданки і мішок на голову і повезли далі. І вони просто говорили, в тебе статус наводчиці. Навідниця, коригувальниця. І от конкретно людей з таким статусом вони ненавиділи найбільше. Починаючи, мабуть, з першого ж дня перебування мене на території Росії, це було так. Ви маєте вивчити гімн Росії. На гімн вони прямо, я не знаю, вони там молилися на нього. Не дай Боже, ти десь не так слово скажеш. Чи ти тихо заспіваєш, чи ще щось. Вони могли там сказати, співайте там півдня, співайте. Ну, мені це набридло. Це співати їхні ці пісні, там в першу чергу була ось це День Побєди, Катюша, Руська земля. Особливо мене дратувала їхня ще пісня «Дядя Вова». Ну це ви що, це прохваляння, не знаю, восхваляння Путіна, це просто щось було. Були моменти, коли вони змушували просто ставати і вивчати якісь слова віршів. Один із таких віршів, це було, він так і називається, «Простіть на середній росіян». Везли мене саме вже в Донецьк з мішком на голові, і я не знала взагалі, куди везуть і що воно буде. І вже коли туди привезли, коли примусили там роздягатися, коли почалися знущання, і коли вже кинули в ту камеру, і там вже дозволили зняти мішка, і там дівчина сказала, що це за місце. Там вже я дізналася, що це ізоляція. Я не маю права сідати або лягати з 6 ранку до 10 вечора. Дуже пекучі лампи, вони були дуже поруч, на близькій відстані від моєї нари. І це просто вижигало очі до жуті. І перші 4 дні все, що я чула, це страшенні крики. Я тільки молила Бога, щоб це не були крики моїх рідних. Це для мене було найстрашніше. Очі були в нас зав'язані, руки зав'язані, тобто ти нічого не чуєш, не бачиш. Вони прямо так і казали, що ось ми ставимо вас на коліна, ми вас зараз розстріляємо. Коли вже ми приїхали конкретно в СІЗО, то там всі проходили процес прийомки. Відбувалося побиття людини настільки, наскільки вони вважали потрібним. Це було застосування і електрошокеру. І це при тому всьому, що там було близько 10-12 чоловік, якщо не більше. Ти вже пожила трошки, ну все, досить тобі.
Ти спробувала, що це таке? Більше в тебе цього не буде. Було один раз, що я завчасно залізла на другу нару, десь за 10 хвилин до відбою, бо просто вже не могла стояти. У мене спина просто розвалювалася. І я тільки-но роздяглася, як відчинилися двері, ти перше, що робиш, то вдягаєш той мішок, і він почав також лаятись, що ти, хто тобі дозволив. Я сказала, злазь, я сказала, що не можу, бо я роздягнута. Він просто взяв мене за ногу і скинув на пол, і декілька разів ногами ще побив. Був момент, коли я вже говорила, що я відключаюся, ну, тобто я втрачаю свідомість. Вони не вірили, вони погрожували знову ж таки щось. Ми тебе зараз заживо спалимо. І я розумію, що це взагалі, ну, найперше, найболючіше взагалі метод катування – це є просто спалити людину заживо. І ось цей просто вогонь, який був там біля мене, закриті двері і момент, коли вони просто сміються. Були такі дні, що просто на день два невеличких кусочка хліба, дуже маленьких. І ти маєш цей хліб якось розтягувати, і вода, і все. Перлова каша, вона як каміння була, і вони туди примішували якусь землю, якийсь послід мишинний, і це неможливо було їсти. Я досі не відчуваю смаку їжі, я не відчуваю чогось, щоб я так хотіла поїсти, на жаль. Буквально через день після цієї прийомки ми мали роздягнутися і на відео показати своє тіло і сказати, типу, що нас тут не б'ють, нас тут не ображають, до нас тут нормально ставляться. І мене найбільше просто вразила цинічність цієї лікарки, яка там була, яка знімала це все на відео. Коли вона просто побачила моє тіло, вона така каже, а це що? А це де? Я така кажу, тут. І вона просто стоїть, і вона не знає просто далі, що сказати. Вони погрожували мене віддати на розваги до бойовиків, бо на другому поверсі цієї ізоляції була казарма людей, котрі воювали проти нашої України. Вони відчувають задоволення, якщо жінку у віці примушують роздягатися. Вони торкаються, вони щиплють, вони сміються, вони там палками десь торкаються або б'ють. Ну, були нервові зриви, були в декого спроби суїциду. Вони потім ще й тисли тим, що от... Що, не витримуєш, типу, психіка така в тебе слабенька там, чи ще щось. І я ж кажу, просто потім ти або вчишся якось цьому протидіяти, або не реагувати, або тебе просто вони знищують як особистість. Коли я ридала навзрид дуже жорстко. А потім я просто сказала, що вони не будуть бачити моїх якихось там емоцій чи ще щось. Якщо я навіть і плакала, то це було так, щоб цього не бачив ніхто із працівників. Між собою, коли працівники говорили, то дехто з охоронців навіть казав, типу, вона що, кам'яна. А потім просто був такий момент, коли нас вивели в коридор і ввімкнули відео про Маріуполь. Коли показали просто вже розбомблене місто, коли показували ось тих дітей, які жили там у підвалі. Ну, це просто, знаєте, було так, я дозволила собі ось цим емоціям вийти з себе. Ви знаєте, ну перше свято, перший Новий рік, то, звісно, ну, це просто... Ти стоїш, я вже була в СІЗО, в Донецьку, і я просто стала біля того віконця, стояла на цій нижній нарі, вцепилась в ту віконці, в цю рішотку, і я просто душилася сльозами, я вже не могла плакати. Було тяжко, я чогось так сподівалася, що мій юбілей 60 років, і він був там. Вони, вся камера сказала, вітаємо з днем народження. Вони це сказали українською мовою, бо вони знали, наскільки мені це. І от
Також це були такі сльози подяки, якусь там відкритку мені намалювали. Коли нас зранку будять і оце з речами на вихід, я просто просинаюсь, так кажу, дівчата, кажу, а мені це снилось. Пам'ятаєте, а я вам кажу, розповідала, що я кажу, буде саме так. Коли ми починали питати в працівників, більшість, типу, такі, знаєте, були суворі, а це спецназ, там, знаєте, такі чоловіки, вибачте, шкафи. І один такий дуже суворий, так зрозуміло, це був командир, він такий, типу, взагалі тихо там мовчить, не розмовляєте там туди-сюди. А другий підходить такий і каже, та-та-та, каже, ви, типу, додому. А ми такі, типу, що, серйозно? Він такий, да, ми такі. А він такий, типу, ну, мовчить, що, типу, не цей. Але більше не Миколай, нам щасливо. Вітаємо в Україні! Ну, я навіть не знаю, це як глоток повітря свіжого. Це просто... Ну, у мене, здається, навіть таких якихось не було емоцій, просто ти дишиш, ти просто дишиш. Це свіже повітря, ти їм дишиш. Для мене це було, ну, це для мене асоціація «Свобода» – це свіже повітря. Мабуть, тому що я всі 3 роки я його не мала просто. Україна! Понад усе! Для вас трошки буде дивно, але зараз 17:47 за українським часом. Сказали, мамуля, я вдома. А вона така каже, алло, вас погано чути. Я така думаю, та ладно. Я така сиджу, кажу, блін, дома не зв'язок. Кажу, мама, це я. Все добре, діти, все. Почув? Все добре. Все. Всім велике дякую. Ідіть, я з вами обіймусь. З вами я. Моя, ну, от, оця от ненависть, ця вся злість, вона їм просто потім це все воздасться. Ну, тобто, якщо я зараз буду злитися, в собі це тримати, то це буде мене руйнувати зсередини. Вони всі будуть нести за це покарання, але в кожного воно буде своє. Це просто так не залишиться. У мене немає ненависті, правда. Бо я вважаю, що саме найгірше, що можна було зі мною там зробити, це зробити мене ненависницею. От я хочу, щоб була справедливість. Я хочу, щоб ці люди були покарані, але щоб вони так не мучилися, як мучилися ми. Що не буде таких знущань, не буде такого насильства, не буде таких катувань. Але вони мають знати, що вони мають бути покарані.